сьогодні не якась конференція, де я приїхав, нас всіх з вами сфотографували, зняли, на цьому всі роз'їхались. Кого є проблеми, бачення, ще щось, давайте проведемо діалог робочий для того, щоб ми все винесли суть розмови і почали вже розуміти, яким чином рухатись, ви бачите, як має рухатись ваші регіони. Одне з проблемних питань – добудова Шацької школи. Далі це завершення робіт по каналізуванню селища Шацьк. В рамках проєкту «Охорона екосистеми долини річки Буг» на прикордонних територіях Польщі, Білорусі, України вже було виконано будівельних монтажних робіт на суму 26 259 000. Далі ще таких проблемних питань – це є будівництво другої черги полігону твердих побутових відходів у селищі Шацьк. Надання статусу курортної території Шацькому району. Одним із перспективних питань – надання статусу курортної території Шацькому району. Виділення інвестиційно-привабливих ділянок для того, щоб використовувати поглади мінеральної місцевої сировини. Це такі як пісок, торф, глина. Тобто, у нас, вроді би, і будуються, дачі ростуть з кожним роком, а офіційно кар'єри ніде не працюють. За що ви маєте боротися? За кількість туристів. Тому що виробництва ніякого тут немає і не потрібно, щоб воно було. Якщо кар'єри десь будуть, вони, якщо працюють, вони повинні безумовно давати гроші і наповнювати бюджети, і платити зарплати. Але ви повинні боротися за туриста. Турист – це коли все розплановано. От сьогодні ми сидимо, слухаємо, що немає грошей, дайте співфінансування, будемо вирішити цю проблему. Два місяці сезон – це теж на сьогоднішній день проблема, яка вирішується. Чому так відбувається? Тому що приходять якісь багаті парні, то в село Мельники, то в село Світісь, якимось чином домовляються і беруть собі там по пару соток землі, по 10, по 20 чи по 30, якимось чином. Вирішують або з депутатами, або ще якось, я не знаю. В ітогі в них помічається та земля, яка коштує, ну коштувала раніше десятки тисяч доларів за сотку, сьогодні наверняка коштує теж багато грошей, тільки гроші не попадають в ваші сільські районні бюджети. Я не хочу нікого зараз ні в чому звинувачувати. Безумовно, легше всього, щоб хтось десь прийшов, якимось чином по-дружески, я сподіваюся, вирішити питання. Але ви набагато більше можете отримати задоволення і фінансово, в тому числі будуть розвиватися сільські бюджети, районні бюджети, коли буде підхід комплексний по виділенню землі і по розбудові території. І те, що я хотів казати на завершенні, починаючи від села Світязь, закінчуючи всіма озерами, тому що край унікальний. Другого такого краю в Україні немає, який би був настільки екологічно і туристично привабливий.